Вітаю. В прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Альона Матвієва. Тварини – не іграшки, їх страждання – ціна людської розваги. З такими гаслами запоріжці вийшли на акцію протесту «Цирк без тварин». Вона проходить у всіх великих містах України. Активісти вимагають припинити використання тварин у циркових виставах у відповідності до закону України. Більше розкаже Марія Маркелян. Знущання – не розвага! Цирк без тварин. Акцію протесту під такою назвою в Запоріжжі проводять вже вдруге. Її учасники зібралися біля будівлі цирку. Їх вимоги залишилися незмінними. Ми не призиваємо не ходити в цирк. Ми призиваємо не мучити животних. В цирку у нас дуже багато прекрасних клоунів, дуже багато прекрасних гімнастів. У нас багато талантливих людей. Пожалуйста, ну зачем мучити животних, я на самом деле не розумію. І не розумію, зачем приучати к этому людей з дитинства, з самого дитинства. І у дітей восприятие тогда потребительского самого начала к животным. І зачем, это на самом деле непонятно. У першу чергу активісти звертають увагу на умови, в яких вимушені знаходитись тварини в деяких цирках. Це яскраво показують фотографії, які принесла Олеся Кулик. Йде притравка током і бойня, яка потім садиться тварина в клітку, не більше, ніж тварина може рухатися. Далі перевозиться тварина, оскільки цирк не стоїть на місці, то тварина перевозиться туди-сюди. 3-4 дні практично без води, їжі, вони їдуть в темноті, вони їдуть в тісноті, потім їх переселяють не лучші умови потоком, як у нас, пожалуйста, в цирку. Нам показували ці умови лично директор. Підтримати акцію прийшли десятки людей. Одні в компанії четверолапих друзів, інші з масками тварин і плакатами. Свободу для тварин вимагає і маленька Дарина. Я сонусь на цивотинами, мучаючи їх, заставляв робити команди. Дівчина прийшла на акцію разом із сестрою та мамою. Наталя запевняє, батьки мають навчити дітей з маличку правильно піклуватися про тварин. Я очень рада, что мои дети прониклись идеей защиты животных. Тем более у нас Даша хочет стать ветеринаром, и она будет работать на благо того, чтобы лечить животных и как-то защищать их. У той час, як активісти скандували свої гасла, до цирку сходилися глядачі. Саме у цей день там запланована прем'єра нового шоу у світі циркових тварин. Ті, хто придбав квитки, в очікуванні видовищ. І з позицією активістів погоджуються не всі. Глупостями не занимайтесь. Вы пришли с животным, с трупом животных, и будете рассказывать мне, как... Я пришла смотреть, и кормят за то, что они работают. Да? А вы лучше бы убрали улицы, построили что-то, а занимались глупостями. Аргументи зоозахисників у дирекції цирку вважають безпідставними. Запевняють, жодного насильства тут немає. Нужно не забывать о том, что для тех, кто не знает, что эти животные попали не из лесу в цирк, они родились в неволе. И это уже из поколения в поколение, которые родились в неволе, они работают в цирке, работают в разнообразных номерах с животными. Вся дрессура построена чисто на инстинктах самих животных. У нас, в нашем цирке, во всяком случае, работают те дрессировщики, у которых нет жесткой дрессуры, у которых дрессура только на инстинктах основана. Марія Маркелян, Олександр Гоц, ТВ5. Велосипедом у будь-яку пору року. Про це мріють містяни. Днями різні питання пересування двоколісним транспортом обговорювали запорізькі велосипедисти та представники правоохоронних органів. Що обговорювали і до чого прийшли, знає Антон Рудак. Олександр – учень Запорізької гімназії. У теплу пору року на навчання добирається велосипедом. Розповідає, щодня наражає на небезпеку і себе. Більше, скоріше всього, не вистачає того, що водителі нарушають самі дорожні рухання, тим самим препятствують рухання велосипедистів, тому що це і повороти, і вони не розуміють, деякі водителі, навіть, що означає рука велосипедиста направо, налево и продолжает движение, тем самым создавая аварийную обстановку на дороге. Велодорожек тоже не хватает. У нас, я насколько знаю, только одна велодорожка на весь город.
Разом з містянами на зустрічі патрульні поліцейські. Кажуть, самі користуються двоколісним транспортом. І не тільки у вільний час. Запоріжжя патрулюють на велосипедах. У цьому підрозділі більше 10 співробітників. З самого першого виїзду, пам'ятаю, як зараз, патрульні розказали, що це велике удивлення, тому що ще не встигли привикнути Toyota Prius на вулицях нашого міста, а тут вже ребята в білих футболках, поліцейські з повним снаряженням і з повними повноваженнями поліцейського. І деякі інтересувалися, снимали на камеры и просто подходили, спрашивали, кто вы, к какому подразделению не относитесь. Ребята, конечно, отвечали, что они представители управления патрульной полиции. И довольно позитивно восприняли граждане. Громадські активісти говорять, запросили поліцейських на зустріч, аби обговорити проблемні питання. Адже вже за місяць на дороги міста масово виїдуть велосипедисти. Головна мета заходу – це ближче познайомити велоактивістів і тих, хто хоче в майбутньому їздити саме на велосипедах на роботу і пересуватися по місту з патрульними поліцейськими, дізнатися їх роль у цьому процесі пересування по місту безпечно. Головне – це безпечно пересуватися по місту на велосипеді. І, звісно, щоб говорити спільні моменти того, як ми можемо бути один одним корисними і щоб, власне, велоінфраструктура в Запоріжжі просувалася вперед разом з патрульною поліцією. Велосипедисти кажуть, що в них є свій погляд на розвиток інфраструктури міста з тим, щоб велосипедистам було комфортно пересуватися. Є концепція обща, по которой необходимо начать строительство велосипедистури з магістральної велодорожки, где-то вдоль всього города, то есть вдоль проспекта. Проспект Победы, Правды или бывшей сейчас независимости України. Антон Рудак, Олександр Гоц, ТВ5. Об'єднатися заради одужання. В Запоріжжі відбувся благодійний концерт зі збору коштів на лікування молодого хлопця, який нещодавно дізнався про свою хворобу. На прохання про допомогу відгукнулися не лише запорізькі зірки. На благодійному заході були і наші кореспонденти. Благочинний концерт присвячений збору коштів на лікування Івана Барабана. Нещодавно Іван одружився, працював офіціантом. Однак у січні молодий хлопець дізнався про свій важкий діагноз. Сегодняшний концерт посвящен для сбора средств на лечение Ивана Барабана, так как он заболел онкологическим заболеванием. Он 92-го года рождения, то есть сейчас ему 25 лет, молодой совсем. Была в ноябре свадьба только вот два месяца назад, как поженился, и в январе он узнал о своей страшной болезни. Мати Івана розповідає, хлопець вже пройшов перший етап хіміотерапії. Усе на кошти благочинних пожертв, адже сума для лікування сина виявилася просто непідйомною. На данный момент первый курс химиотерапии уже проведен, операция на сердце проведена. Сейчас еще планируется 3 курса химиотерапии и операция. Ну вот первый курс обошелся где-то в пределах 100 тысяч. 3 курса еще вот сами о себе говорят, и операция где-то 96 тысяч. Наталья каже, підтримка надходить з усього світу. Честно говоря, я даже не думала, что в такое тяжелое время вот столько людей откликнется. Откликнулись отовсюду. Все, кто Ваню знает, и Турция, и Египет, и Израиль, и Америка. Ну где кто есть, друзья, знакомые, все дозвались. Підтримати хлопця приїхали артисти з Запоріжжя та різних куточків України. Я считаю, что каждый из нас должен внести свою лепту какую-то в то, чтобы человек был здоров. Ваню Барабана знают очень многие. Это прекраснейший человек. И я надеюсь, что благодаря этому концерту нам получится помочь ему выздороветь. Тетяна Кучеренко, Іван Дем'яненко, ТВ5. Кіно «Тріумф» по-запорізьке. Стартував 3-й обласний кінофестиваль патріотичного спрямування для учнівської молоді міста. Розпочався він із тренінгів, де учням розповідали про те, як краще знімати кіно та грати у ньому. Давали поради відомі запоріжці – учасники українських телепроєктів. Віталій Гончаренко – запорізький гуморист. Колись спробував себе у шоу «Ліга сміху» і йому вдалося вийти у фінал. На тренінгах він розповідає юним артистам про те, як побороти сором'язливість перед сценою та камерою. Хочу сьогодні не вчити дітей, а поділитися своїм досвідом, який я на своїх плечах пронес за всю свою життя. Тобто це участь в Лізі сміху, зйомки в серіалі на каналі СТВ. Тобто що-то, ну, я не професіональний актер, ніколи не закінчував ніякого вищого учебного заведення по цьому поводу, але чим-то поділитися можу, можу розказати, які труднощі були на зйомочній площадці, як з цими труднощами можна боротися і як себе підготувати до зйомочного процесу.
Разом з Віталієм дітей навчає і Сергій Мацько. Він – оператор. Знімав відео не тільки для всеукраїнських телепроєктів, але й працював за кордоном. Говорить, якісне кіно можна зняти навіть на телефон. Дітям розповідає про лайфхаки з мобільним. Например, если вы хотите снимать с рук, с телефона, вы можете просто взять ниточку, примотать ее к ноге, примотать к телефону, и у вас не будет дрожать камера. Я думаю, это очень важно, так как с этого все начинается. И так как они дети, они могут делать ошибки, но мы пришли сюда, чтобы рассказать им, как не делать самых грубых ошибок, как достичь хотя бы правильного кадра, а там уже они самі повинні творити своє іскусство. На тренінги в рамках фестивалю приїхали діти з усієї області. Вони розділені на групи. У кожній від 5 до 7 осіб. Нині слухають майстер-класи з монтажу, кіномистецтва та пишуть власні сценарії. Судя по тому, що у них вже є мюзикл, якийсь такий опера, і у них вже саундтреки прописаны, для меня это удивительно, поэтому я очень хочу туда попасть и посмотреть и помочь в создании этого фильма. То есть какими-то моментами даже я у них буду учиться, потому что такое для меня даже вещь как-то опера, дети, и как у них там еще жанр идет? Детектив, диско, что это? Организаторы поясняют, что такой фестиваль уникальный для нашего города и страны. Цель проведения кинофестиваля в принципе заключается в том, чтобы воспитать какой-то дух патриотизма в школьниках, но каким-то нестандартным образом. И, может быть, кто-то из этих детей захочет в будущем стать оператором, режиссером или актером. Ну, в общем, дети воспитываются, и на самом деле это очень круто, что это происходит именно в такой форме, в форме кинофестиваля. Единственного кинофестиваля школьного у нас в стране. Підсумки фестивалю підіб'ють у травні. Тоді діти представлять свої фільми. Євгенія Маловік, Антон Рудак, Дмитро Сахно, ТВ5. Це була остання інформація у цьому випуску. О 19-й ми розкажемо більше. Людей більше, ніж місць в залі. Фільм «Смерть Сталіна» викликав ажіотаж серед містян. Гетто – театр на межі життя і смерті. У Запоріжжі презентували історичну виставу. Перша та остання команди чемпіонату. Баскетболісти Запоріжжя ЗОГ зіграли з командою Дніпро. Дивіться хроніку подій одразу після випуску новин на ТВ5. Це була остання інформація випуску. Більше на нашому сайті. Для вас працювала Альона Матвієва. Побачимося о 19:00.